І про боротьбу на іншому фронті, інформаційному, посли Великої Сімки та ЄС підтримали створення Центру протидії дезінформації. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він представив очільницю центру Поліну Лисенко. Основне завдання нової структури – протидія поширенню фейків у медіа та в інтернеті. Втім, центр не зможе карати або застосовувати санкції, лише вносити подання на розгляд РНБО. На жаль, Україна стала дійсно полігоном і центром дезінформації, особливо з боку Російської Федерації. І це стосується сьогодні не тільки подій на Донбасі і події в окупованому Криму. Хочемо, щоб наша протидія, а хочеться, щоб була і профілактика, вона дійсно сьогодні захищала не тільки нас, а захищала і нас всіх, і вас, наших партнерів, тому що сьогодні це стосується, і я думаю, що у кожної країни є свій вже, на жаль, печальний досвід такої дезінформації.